Для мене університет імені Грінченка є не просто учбовим закладом, а місцем, де можна вивчати, аналізувати і робити висновки з дуже важливих проблем українського і не тільки українського життя. Нинішня конференція якраз і засвідчує саме такий підхід, і я вітаю нас, наш університет, з такою цікавою конференцією. Я ставлю для всіх тут нас одне запитання. Як конвертувати освіту в інтелігентність, в добро, у віру, переконання і гуманізм в широкому розумінні цього слова? Як це зробити практично? Адже цікава аналогія. Освіченість людей зростає, а поряд з нею зростає жорстокість і війни. Кількість війн не зменшується, а збільшується. Війни набувають дуже цікавих форм, і гібридні, і точечні. Я не знаю, які вже тільки можна назвати. Чого саме освіченість не перетворюється в перепону для агресії, для жорстокості, для нищення найціннішого людей? Мабуть, щось тут ми не зовсім правильно робимо. Ми освіченість концентруємо на професіональних темах лише. Людина освічена, професіонал, може творити технологічні речі найвищого гатунку, але не може творити гуманні цінності найвищого гатунку.